Фахівці місії Європейського Союзу з надання прикордонної допомоги Молдові та Україні ЄВБАМ працюють на цьому кордоні вже майже 5 років. Загрози, які сьогодні існують у світі – контрабанда, незаконна міграція, наркобізнес – зумовлюють необхідність удосконалення системи безпеки на кордоні будь-якої країни і спонукають правоохоронні відомства різних країн об'єднувати свої зусилля, аби кордони стали комфортними, швидкими, а головне – безпечними для переміщення людей та товарів. Щоб зробити співпрацю прикордонних відомств України і Молдови більш ефективною, місія Європейського Союзу ЄВБАМ, окрім технічного забезпечення, проведення тренінгів для фахівців обох країн, допомагає організовувати спільні операції з охорони кордону. За період перебування місії партнерські служби Молдови та України у співпраці з сусідніми країнами, міжнародними партнерами і ЄВБАМ провели вже 6 таких операцій. В цьому році проходить 7-ма спільна операція, яка має кодову назву «Тира». Ця спільна операція є унікальною в тому, що вперше в ній бере участь велика кількість представників різних правоохоронних структур. Окрім молдовських і українських фахівців, вперше в операції бере участь офіцер зв'язку прикордонної варти Республіки Польща, що відповідає за обмін оперативною інформацією. Свого представника надіслало агентство з координації зовнішнього кордону Євросоюзу Frontex. Унікальна ця операція і тим, що в ній бере участь і представник Європолу з мобільним офісом, що дозволяє перевіряти всю оперативну інформацію, яка надходить в режимі онлайн, і відповідати на запити партнерських служб. Цей кордон для нас дуже цікавий, він активний і різноплановий. Цікаво для нас і те, що операція проходить поза межами Євросоюзу, і в ній бере участь Україна і Молдова, які не є членами Євросоюзу. Але ми відчуваємо велике бажання українських і молдовських партнерів до співпраці з Євросоюзом, і це дає великий позитив нашим стосункам. Метою таких операцій є виявлення і усунення різних проблем на кордоні України і Молдови. Фахівці місії ЄВБАМ надають лише консультативну, технічну та інформаційну допомогу, не втручаючись в роботу правоохоронних структур, використовуючи девіз «Інформований» значить «Озброєний». В операції ми вперше використовуємо спеціальну платформу для обміну інформацією між партнерськими службами Молдови та України. Ця платформа запозичена у митної служби Брюсселя. І однією з її особливостей є те, що вся інформація, яка проходить через цю платформу, залишається на моніторах для проведення аналізу. Операція «Тира» вибудована на ключових концепціях європейської моделі здобуття та обробки кримінальної інформації. Ця модель включає в себе також подальше підключення до обробки інформації аналітичної, оперативної і організаційно-координаційної груп. В системі онлайн спілкуватися і получати, направляти запити і получати відповіді з баз даних Європола, Фронтекса. І, так сказати, координувати звідси, з місця нашої дислокації, дію наших підрозділів, надання випереджувальної інформації, що дає можливість в позитивному плані затримання протидії нелегальної міграції, протидії контрабанді наркотичної речовини та зброї. Система, яка запропонована місією ЄВБАМ, вибудована так, що обмін оперативною інформацією з підрозділами, які знаходяться безпосередньо на кордоні, в автомобільних пунктах пропуску чи в портах, відбувається в режимі онлайн. В результаті контрабандні вантажі або ж митне шахрайство партнерські служби, митники та прикордонники виявляють в пунктах пропуску без тотального догляду всіх суден чи всіх контейнерів. Перед тим, як заходить судно, отримую інформацію, перевіряється судно, з якої країни воно прийшло, з яким вантажем, членів судокоманд. Із того набору
тих всіх признаків, на які треба дивитися і які судна доглядати більш конкретно, більш поглибно. Також благодаря Євромісії, скажімо, нашого польового офісу, то за їхньою допомогою ми в частності перевіряємо останні порти заходу того чи іншого судна. І вже виходячи з того аналізу, вже надається пропозиція начальнику відділу, який вже приймає рішення по тому чи іншому судну, чи по тому чи іншому контейнеру. Конечно же, за последние годы значительно изменилось взаимоотношение между таможенной и пограничной службой Украины. Мы за это также благодарим миссию Европейского Союза, потому что как бы даже в этой операции они нам показывают что ли, процесс такой взаимодействия, когда взаимодействующие партнерские службы Украины и Молдавии могут в одном месте обмениваться информацией, которая непосредственно влияет на результат проведенных операций и взаимодействия на границе. Галузь інтегрованого управління кордоном – це та сфера, яка отримує найбільший обсяг підтримки від Євросоюзу. І не тільки під час проведення спільних масштабних операцій. Місія «ЄВБАМ» має комплексну програму з митною та прикордонною службами обох країн. Ця програма включає допомогу щодо вирішення проблем придністровського сегменту, розвитку інфраструктури кордону, надання матеріально-технічної допомоги, а також допомогу у підготовці персоналу, проведення тренінгів. Вже понад 1400 співробітників з партнерських служб обох країн пройшли цикл тренінгів, які провели фахівці місії ЄВБАМ. Ми живемо у світі, який стрімко змінюється, і це означає, що ті заходи, які ще були актуальними 2-3 роки тому, можуть не відповідати реаліям сьогодення, тому треба постійно вчитись. Передача досвіду без відриву від місця роботи проводиться в основному експертами місії, які працюють в польових офісах безпосередньо на українсько-молдовському кордоні. Основні теми тренінгів – незаконний ввіз та методи догляду вантажних автомобілів, виявлення підроблених документів, проведення розслідувань. Ті експерти, які працюють в морських портах Одеси та Іллічівська, проводять тренінги для партнерських служб з використання рентген-установок, з перевірки морських контейнерів, класифікації товарів та виявлення фальсифікацій супроводжувальних документів та підроблених пломб. Роль тренінгів дуже важлива. Їх ніщо не може замінити. Безперечно, наші колеги з прикордонної та митної служб України мають великий досвід роботи на цьому специфічному кордоні. Але наші знання, які ми акумулювали протягом багатьох років, працюючи в прикордонних структурах своїх країн, вони мають певні важливі нюанси. І ми тут знаходимося для того, щоб поділитися цим досвідом. Тренінги на центральному рівні для фахівців прикордонної та митної служб, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, податкової інспекції проводяться експертами штаб-квартири місії і спеціально запрошеними європейськими експертами з міжнародних правоохоронних організацій, таких як Європол, Всесвітня митна організація, агентство Frontex. Теми для таких тренінгів обирають відповідні. Аналіз ризиків на оперативному і тактичному рівні, боротьба з організованою злочинністю, безпека поставок товарів та сприяння торгівлі. Тренінги – це більше процес двосторонній – давати і отримувати. І коли ми обговорюємо тему протидії організованій злочинності, феномену, який постійно еволюціонує, ми на семінарах розкриваємо найсучасніші наші розробки і методи боротьби зі злочинністю, які напрацьовані у нас. І ось тут виникає унікальна ситуація, коли ми починаємо отримувати цікаву інформацію від наших партнерів, від колег. Тобто починається обмін інформацією. І це інколи змушує нас вносити корективи в наші методи роботи. Це дуже дієва двостороння модель тренінгу. За останні роки партнерські служби України і Молдови за сприяння місії ЄВБАМ запровадили в своїх структурах систему аналізу ризиків. Ця система використовується державами-членами Євросоюзу і свого часу була запропонована партнерам обох країн. Аналіз ризиків –
дозволяє сконцентрувати зусилля партнерських служб виключно на потенційно небезпечних суднах або трейлерах. При цьому спростити і прискорити процедуру перетину кордону для законослухняних громадян і чесної торгівлі. Безперечно, можна перевіряти без винятку всі контейнери на всіх суднах, які заходять в Одеський порт. Але на це треба час і безліч фахівців. Це неефективний спосіб контролю. А аналіз ризику доводить, що 99% людей, які перетинають кордон, це чесні люди, мета яких або подорожі, або чесний бізнес. І система аналізу ризиків – це науковий підхід обробки інформації, який і дозволяє виявляти в загальному потоці приховану контрабанду. Використовуючи систему аналізу ризиків, нещодавно в Одеському порту партнерські служби виявили найбільшу в історії України партію кокаїну – понад 582 кілограми. Кокаїн був розміщений у вантажі металобрухту в трубах. На судно, яке доставило цей вантаж, заздалегідь була отримана оперативна інформація. І за ним вже вівся відповідний контроль. Дякуючи місії ОБСЄ створений такий суттєвий, серйозний профіль ризиків – це по наркотрафіку. Ми зосередилися на даний час на протидії переміщенню кокаїну, героїну, тобто з такого важкого наркотика, який потрапляє саме через, ну не виключено, що потрапляє через наші порти і далі в Європу, ну і осідає безпосередньо в Україні. Тобто такий профіль відпрацьований, він суттєвий. Одним словом, присутність місії дає свої результати. На 14-му засіданні, яке нещодавно відбулося в Одесі, консультативна рада місії Євросоюзу з прикордонної допомоги Україні і Молдові ЄВБАМ відзначила успішну співпрацю місії з партнерськими службами обох країн. Основне завдання місії Європейського Союзу – ділитися з фахівцями України та Молдови своїм практичним досвідом в інтегрованому управлінні кордоном, який у нас напрацьований за останні роки. Це дуже важливо для України і Молдови. І ми прагнемо, щоб партнерські служби обох країн досягли довіри і взаєморозуміння, щоб перетин цього кордону став легальним, зручним для людей, що його перетинають, а також для вантажних переміщень. І мені здається, що за 5 років в цьому плані місія ЄВБАМ досягла чималих успіхів у впровадженні європейських стандартів. Вдосконалення системи обміну інформацією між Україною і Молдовою, прийняття спільної декларації по Придністров'ю, проведення спільних операцій з охорони кордону, тренінги з навчання персоналу. Вся ця копітка робота місії створює реальні умови для врегулювання ситуації на цій ділянці кордону та впровадження інтегрованого управління кордоном в Молдові і в Україні. Досвід місії ЄВБАМ, який вона передає обом країнам, Україні і Молдові, поступово робить свою справу. Досягнуто вже чимало і в боротьбі з корупцією, і в протидії контрабанді, і в інших сферах на кордоні. Але треба ще чимало зробити. Керівництво України і Молдови треба прислухатися до порад, які надають фахівці місії ЄВБАМ, тому що вони відображають реальний стан справ на цій ділянці кордону. І ці поради направлені на те, що врешті-решт ця ділянка кордону між Україною і Молдовою стала такою, якою вона має бути.